В Україні 9 і на Інтері короткий підсумок головних новин ранку вівторка. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Одного українського військовика поранено на сході країни минулої доби. Окупанти здійснили 21 обстріл. Били з великокаліберних мінометів у районі Водяного на Маріупольському напрямку. На інших ділянках вели вогонь з гранатометів, бронетехніки та стрілецької зброї. Сьогодні на лінії розмежування 4 вогневих удари. Найманці обстріляли з кулеметів «Золоте-4». Це ділянка, де мало б відбутися розведення військ за умов перемир'я протягом 7 днів. Гроші замість землі. У Черкасах ветеранам АТО і ООС пропонують отримати компенсації замість обіцяних земельних ділянок. Таку практику вже розпочали у Львові. Місцеві мешканці кажуть, землі на всіх просто не вистачає. Подробиці в матеріалі наших кореспондентів. Ігор прямує до Пустиря на околиці міста. Тут 1,5 роки тому ветерану АТО місто виділило земельну ділянку для індивідуального будівництва. Разом з Ігорем щасливими власниками стали ще 40 учасників бойових дій. Та ледве побачивши це місце, хлопці одразу відмовились від такого подарунку. Я бачу, що за момент, за 1,5 роки тут нічого не змінилось. Тут смітник. Сюди в своє время ще, мабуть, ще з Радянського Союзу звозили сміття. Саме моя ділянка, чесно вам скажу, я особисто не цікавився, бо воно мені вже і не цікаво було. Навіть якщо воно буде на 5 метрів лівіше чи на 10 метрів правіше, то особу ситуацію воно не змінить. Аби з'ясувати, що ділянка непридатна для будівництва, міським чиновникам знадобилось півроку. Та ветеранам від того легше не стало. Вони і досі без обіцяної землі. Учасників АТО та ООС у Черкасах вже налічується більше 2000, каже секретар міськради. На мапі він показує, вільної землі під індивідуальне будівництво в межах міста майже не лишилось. Кого в цій частині знаходять? І Луначарка, це Настарське село, отут у нас вулиця Грибна йде. Оце тут, я думаю, що ще може ж ділянок 5 залишилось. То решту там 1900 сказати немає землі і вибачте, але ми вам нічого не дамо. Компроміс знайшли. Відшкодувати ветеранам невикористане право на земельну ділянку коштами. Цю схему запозичили у Львові. Там теж не вистачає вільної землі. Та й суму прописали ту ж саму – 100 тисяч гривень. Тільки прийнялося рішення, вже воїни АТО почали звертатися з такими заявами на розгляд їхніх заяв. Проте ми в оперативному порядку зараз готуємо проєкт рішення міського голови про те, щоб була утворена комісія для розгляду таких заяв. Заяви ветерани можуть писати вже зараз, а от виплату отримують лише у наступному році. На 2020-й департамент соцзахисту планує виділити на компенсації близько 100 мільйонів гривень з міського бюджету. У Черкаській спілці учасників АТО радіють, що питання із землею нарешті зрушило з мертвої точки, але у них чимало питань до визначеної суми компенсації. Я вважаю, що треба було мінімум, як це зробити, з урахуванням інфляції внести поправку, з 100 тисяч на момент прийняття рішення Черкаської міської ради на сьогоднішній день, з урахування інфляції 2020 року і т.д. і т.п. Ветерани вже найближчим часом обговорять свої пропозиції з міськими чиновниками. Ірина Розова, Станіслав Кухарчук, Олександр Клименко, телеканал «Інтер», Черкаси. Опалювальний сезон в Україні розпочнеться без особливих проблем. Таке заявив прем'єр-міністр Олексій Гончарук у своєму блозі «Чашка прем'єра». Натомість голова уряду не виключає проблем у Смілі на Черкащині та Новому Роздолі на Львівщині. У цих містах ще залишаються певні технічні складності. Гончарук припускає, там тепло можуть подати із затримкою. Як стверджує прем'єр, це передусім пов'язано з тим, що послуги там надавали приватні компанії. На Волині пересихає озеро Світязь. Вода відійшла від берега на десятки метрів, а її рівень за 35 років знизився до критичного, кажуть фахівці Шацького природного парку. Обмілів не лише Світязь, зникає вода іще у 20 озер в районі. Докладніше далі. Ще влітку попід берегом тут, в урочищі Гряда, хлюпалися діти, а містки стояли у воді. Та за 2,5 місяці вода у Світязі пішла від берега ще на півсотні метрів. Так і вода й падала. Можна сказати, що тижня, яких пару сантиметрів і берег відходив. Просто на очах. Човни та містки опинилися на піску. На Світязі утворилися величезні піщані коси. Там, де колись була вода, люди нині косять очерет. А про водойму на цьому місці пам'ятає хіба що навігатор. Показує, знімаємо з дна озера. Багато води впало. Дуже багато. Отам коло, там є така, ну,
русалка, то считай, метрів 5 впала вода. Вона стояла в воді. Вийшла з води русалка і на озері Пісочному. Воно теж услід за Світязем почало міліти. Умивалися дерева, да. Рибалили тут, ну, років 3-4 назад. Тут сиділи, рибалили. Обміління Світязя та ще понад 20 озер науковці пов'язують зі зміною клімату та недостатньою кількістю опадів. Якщо ми війдемо з такою відміткою невеликою води в зиму, то можливе бути такі явища, як задухи на озерах. Ну, це на озері Світязь, Люцемир, Полемецьке це не буде, звісно, тому що вони глибоководні озера, а маленькі озера можуть загинути взагалі. У тому, що озера міліють, волиняни звинувачують сусідів-білорусів. Мовляв, через розробку Хотиславського крейдяного кар'єру, а це менш ніж півсотні кілометрів звідси, вода тікає до сусідів. Кажуть, що Білорусія викопала той котлован. Лукашенко каже, що воно нічого не... Ну, хто я знаю, але видно, воно з чим-то зв'язано. Поки не копав, воно все було. А тепер? У районі ростуть новобудови, особливо біля водойм. Болота осушили ще у 60-х. Такі навантаження для озер – справжнє випробування. Та як рятувати їх на місцевому рівні, наразі не знають. Це туристична привабливість, це рекреаційна привабливість нашого району. Нам потрібні наукові ґрунтовні дослідження, і тоді місцева влада на з тих своїх повноважень, які вона має на сьогодні, може приймати рішення. Для ефективного дослідження фахівцям необхідне сучасне обладнання. Та в області на це грошей немає. Проситимуть про допомогу Київ. Тим часом волиняни на сайті президента зареєстрували петицію. Просять врятувати Світязь від екологічної катастрофи. Артем Антоненко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини телеканал Інтер. Волинська область. США запровадили санкції проти Туреччини через бойові дії на півночі Сирії. Економічні обмеження стосуються турецьких міністерств енергетики і оборони та трьох міністрів. Крім того, президент США також заявив, що збільшив тарифи на імпорт сталі з Туреччини на 50% і зупинив переговори про торгівлю з Анкарою. Також Дональд Трамп провів телефонну розмову з Таїпом Ердоганом, у якій вимагав негайно припинити воєнну операцію, котру Туреччина розпочала у прикордонній частині Сирії. Консульство України в Барселоні радить не відвідувати центр міста та популярних туристичних локацій. Усе через протести, що охопили Барселону після оголошення вироку каталонським сепаратистам. Сотні маніфестантів частково заблокували міський аеропорт «Ель Прат». Під час сутичок з поліцією на литовищі постраждали 56 людей. Через надзвичайну ситуацію частину рейсів затримали. Докладніше Аліса Орлова. 100 років тюрми на всіх. Іспанський суд виніс вирок лідерам каталонського руху за відокремлення від королівства. На лаві підсудних опинилися 12 політиків. Найбільший строк отримав колишній заступник голови Генералітету Каталонії Оріол Жункерас – 13 років. Решта засуджені до термінів від 9 до 13 років. Троє відбулися штрафами. Верховний суд Іспанії також видав міжнародний ордер на арешт колишнього лідера автономії Карлеса Пучдемона, який досі переховується від правосуддя у Бельгії. Політик вже назвав рішення суду жахіттям, відреагував і нинішній голова Генералітету. Ці вироки – нехтування усіма засадами демократії та демонстрація осуду каталонського суспільства, адже усі засуджені були голосом народу, соціальними лідерами. Уряд Каталонії та я особисто не визнаємо рішення суду. Ми вважаємо їх несправедливим та антидемократичним. Масштабними акціями протесту рішення Верховного суду Іспанії зустріли каталонці. Від самого ранку почали блокувати дороги, протестували і під стінами урядових будівель. У Барселоні демонстранти паралізували рух найбільшим проспектом – Діагональ. За різними даними, на головній площі міста зібралося понад 25 тисяч людей. Я тут, тому що вважаю, що судовий процес був суцільним шахрайством. Це був суд, у якому міжнародні організації з прав людини зафіксували численні порушення. Нам необхідно діяти. Я вірю у право на самовизначення людей Каталонії, тому і протестую. Я тут, тому що вважаю ув'язнення абсолютно несправедливим. Іспанія – репресивна країна. Я думаю, що лише протести можуть щось змінити. Згодом частина демонстрантів рушила у бік головного аеропорту Барселони – Ель Прат. Литовище оточили та оголосили про блокаду. Не обійшлося і без сутичок з поліцією. Правоохоронці застосували проти мітингувальників кийки.
Два роки тому з ініціативи каталонської влади відбувся референдум про незалежність. Проводити його іспанська влада заборонила. Біля дільниць відбувалися масові сутички з поліцією. Каталонці проголосували за відокремлення регіону, але Мадрид звинуватив місцевих політиків у сепаратизмі і запровадив у регіоні пряме управління. Після цього низка каталонських високопосадовців втекли з країни. Аліса Орлова, телеканал Інтер. У Німеччині масові демонстрації проти антисемітизму. Тисячі людей обрушили гнів на політиків після нападу на синагогу у Галле, який влаштував правий екстреміст. Подробиці розповість Тетяна Логунова. Акція проти антисемітизму, расизму та правого екстремізму об'єднала на вулицях Берліна десятки тисяч людей. Маршем вони пройшли центром міста до синагоги, де вшанували пам'ять загиблих у Галле. Суспільство і передусім політики повинні визнати, що в цій країні є велика проблема з антисемітизмом, расизмом і правим екстремізмом. У післявоєнній історії Німеччини ці явища нікуди не зникли і зараз посилюються. Напад у місті Галле стався минулого тижня. У середу ультраправий екстреміст Штефан Бальє зі зброєю намагався прорватися у синагогу, де віряни святкували Йом-Кіпур. Це йому не вдалося, і тоді чоловік відкрив вогонь у центрі міста. Двоє загиблих, ще дві людини поранено. Важливо, щоб були не лише слова і вчинки. Мало висловлювати співчуття, потрібні дії. Перш за все у сфері освіти і виховання. У школах, у дитячих садках потрібно розповідати, що ми усі однакові і несемо відповідальність один за одного. Німецькі політики пропонують радикальніші кроки. Наприклад, доручити відомству з охорони Конституції проаналізувати діяльність правопопулістської партії «Альтернатива для Німеччини» і визначити, чи не розпалюють її члени ненависть та ворожнечу. Через події у Галле під шквал критики потрапили не тільки праві популісти, але й консервативні політики, які у соцмережах або інтерв'ю невдало прокоментували напад на синагогу та стрілянину у центрі міста. Серед них міністр оборони, ймовірно, наступниця канцлера Меркель Ангрет Крамп-Каренбауер і міністр внутрішніх справ Гор Зейгофер. Крамп-Каренбауер дісталося за допис у Твіттері, який вона оприлюднила у день нападу. Міністр оборони написала, що події у Галле – це тривожний дзвінок. І пізніше була змушена пояснювати, чому обрала таке м'яке формулювання. Я повторюю, Галле – це тривожний дзвінок. Але тут попрошу мене цитувати повністю. Тривожний дзвінок, який не повинен нікого залишити байдужим. А міністр внутрішніх справ розлютив геймерів, заявивши, що потрібно ретельніше наглядати за користувачами, які грають онлайн. Через те, що екстреміст з Галле транслював свій напад на одному з геймерських сайтів. Після заяви міністра геймери запропонували відзначити чиновника за те, що він відкрив новий спосіб радикалізації. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, Німецьке бюро телеканалу Інтер. У Франції сушать голову, як запобігти екологічній катастрофі. У заповідній зоні поблизу Корсики на мілину сів суховантаж, на борту якого 38 тонн палива. Значних пошкоджень судно не отримало, тож виливу нафтопродуктів не сталося. Тепер пріоритетне завдання – безпечно злити паливо, щоб уникнути забруднення. Паралельно розслідують, як 90-метровий корабель опинився там, де взагалі не мав бути. На час рятувальних робіт заборонили рух інших суден у кілометровому радіусі. У Лондоні назвали лауреатів однієї із найпрестижніших у світі літературних премій Букерівської. Цьогоріч її розділили дві письменниці – канадійка Маргарет Етвуд і британка Бернардин Еверіст. Етвуд відзначили за роман «Заповіти», продовження її книжки «Розповідь служниці», а Еверіст – за роман «Дівчинка, жінка, інше», в якому розповідається про життя 12 людей, більшість з яких – чорношкірі британки. Переможниці поділять премію в розмірі понад 63 тисячі доларів. Британія полишить Євросоюз наприкінці жовтня, таке заявила її величність Єлизавета ІІ у своїй тронній промові в парламенті. Яку реакцію вона викликала та чому королева заговорила на політичні теми у матеріалі Світлани Чернецької? Це одна із найкрасивіших традицій Великої Британії. Її величність їде відкривати нову сесію парламенту. Таке дійство проводиться понад 500 років. Позолочена карета із королевою, її старшим сином та невісткою покидає Букінгемський палац. Безпосередньо у парламенті Єлизавета одягає розкішну мантію та виставляє на показ головну державну корону із одним із найбільших діамантів у світі.
Її величність сідає на трон у палаті лордів, адже до палати громад для неї вхід заборонений. Тож королеві доводиться чекати, коли депутатів запросять до зали. Незалежність нижньої палати символізує і ця традиція. Двері зачиняються просто перед носом герольдмейстера. Коли до лордів приєднуються члени палати громад, Єлизавета ІІ зачитує тронну промову. Це насправді плани уряду на наступний рік. І не дивно, що відкриває виступ саме Брекзит. Мої лорди та члени палати громад, пріоритетом мого уряду завжди було забезпечення виходу Великої Британії із Європейського Союзу 31 жовтня. Мій уряд має намір працювати над новим партнерством з Європейським Союзом, яке базуватиметься на вільній торгівлі та дружній співпраці. Втім, жодного слова у цій промові сама королева не писала. Текст цілком і повністю готується міністрами. Тож зрозуміло, що уряд Бориса Джонсона робить акцент саме на Брекзиті. І наполягає, що вихід відбудеться наприкінці місяця, незважаючи ні на що. Навіть на новий закон, який змушує прем'єра просити про відтермінування. Ніколи не було такого безладу. Уряд із більшістю мінус 45 депутатів і зі 100% реєстром поразок у парламенті. Уряд, який представляє план дій, знаючи, що не зможе його виконати. Можливо, за кілька тижнів ми будемо слухати тронну промову нового уряду – лейбористів. Зазвичай тронні промови відбуваються щороку. Утім, через перипетії Брекзиту минула сесія парламенту затягнулася довше, ніж на 2 роки. Тепер до кінця тижня депутати обговорюють. Ватимуть нову програму уряду, представлену королевою. І врешті-решт можуть вирішити її відхилити. А це може обернутися відставкою прем'єр-міністра. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, Британське бюро телеканалу «Інтер». У Сполучених Штатах відьми відзначили середину осені запливом на дошках для серфінгу. У лихих чарівниць вбралися 1,5 десятка жителів островів Флорида Кіз. Катання на дошках із веслом – улюблена тамтешня розвага. От місцеві пані й вирішили поєднати водну прогулянку з костюмованим дійством, потішити здивованих пляжників та нагадати про наближення Геловіну. Ось таким був ранок вівторка. Як розвиватимуться події цього дня, опівдні розкаже Олександр Васильченко. А я дякую вам за увагу і побачимося завтра.